тема сьогоднішнього уроку – годинник часу. Сьогодні читатимемо лист Білу від Тараса та будемо робити післятекстові вправи. Почнемо ми з вправи 1 на сторінці 58. Look, then listen and say. Розглянь малюнок, послухай та скажи. Я тобі прочитаю цей діалог, а ти його зможеш прослухати у матеріалах до уроку. Hooray, I've got a letter. Ура, у мене є лист. A letter? Where is it? From. Лист? Звідки він? It's from Ukraine. Він з України. It's from Taras. Він від Тараса. Taras? Who is he? Тарас, хто він? He is my friend. Він мій друг. He lives in Ukraine. Він живе в Україні. Запиши до робочого зошиту дату, номер вправи сторіночку і випиши два ці речення. Перше питальне речення – Where is it from? Звідки воно, якщо ми говоримо про листа? It's from Ukraine. Воно з України. Запиши, будь ласка, ці вираси до свого зошита та запам'ятай їх. Exercise 2, page 58. Read and act out. Прочитай та зіграй роль. Обери одну роль, так, або Біл, або Кейт, та вивчи її. Спробуй відтворити. Exercise 3, page 58. Listen, then read. Прослухай, тоді прочитай. Я зараз прочитаю тобі та поясню переклад деяких слів. Hello, Біл. Привіт, Біл. I'm fine. У мене все гаразд. My favorite days are Tuesday and Friday. Мої улюблені дні тижня – вівторок та п'ятниця. We have got English on these days. У нас англійська у ці дні. English is my favorite lesson. Англійська – мій улюблений предмет. We speak, read and write English. Ми розмовляємо, читаємо та пишемо англійською мовою. We like singing English songs and playing games too. Нам подобається співати англійських пісень та грати в ігри також. What lessons do you like? А які уроки тобі подобаються? Bye, Taras. Бувай, Тарас. Прочитай ще раз цей лист, прослухай диктора, прослідкуй за його інтонацією, за всіма наголосами. Прочитай виразно. Exercise 4, page 59. Write out the true sentences. У зошит випиши правильні твердження. За попередньою вправою. За тим листом, який ми тільки що прочитали. Лист від Тараса Білу. І так, перше твердження. Taras lives in England. Тарас живе в Англії. Обирай, чи воно правдиве, чи ні. Самостійно. Друге твердження. Taras is Bill's pen friend. Тарас – друг Біла по переписці. Третє. He goes to school. Він ходить до школи. Чи ходить Тарас до школи? Пам'ятаєш? Четверте. His favorite days are Tuesday and Wednesday. Його улюблені дні – вівторок та середа. His favorite lesson is English. Його улюблений урок – англійська. He doesn't like playing games. Він не любить грати в ігри. Сьоме. They do sums at the English lessons. Вони розв'язують приклади на уроках англійської мови. Восьме. Taras likes singing English songs. Тарас полюбляє співати англійських пісень. Виріши, які ж твердження правильні за текстом з попередньої вправи, та випиши їх до свого зошита. Exercise 5, page 59. Help Bill to write his answer.
Допоможи Білу написати листа. Напиши листа від Біла тепер Тарасу. За таким самим прикладом. Наприклад, початок у нас вже є. Hi, Taras. Thank you for your letter. І тепер Біл розповідає, який же ж у нього улюблений предмет. І далі так само за прикладом вправи 3 на сторінці 58 напиши Тарасу лист від Біла. Який у нього улюблений предмет, що вони роблять на цьому предметі. А потім попрощайся, напиши «Bye, Bill». Я гадаю, що ти виконаєш це завдання дуже добре, тому що ми такі завдання вже виконували. Слів ми вже знаємо достатньо, аби цю вправу ти виконав самостійно у робочому зошиті. Не забувай записати номер вправи і номер сторіночки. Коли напишеш, перечитай ще раз свого листа. Якщо є помилочки, виправ. А на сьогодні все. See you, bye!